З нагоди Сусветного дня здоров'я, присвяченого профілактиці цукрового діабету, з доброчинним візитом Гомель навідали представники Італійської асоціації громадської допомоги. Більше як 10 років вони співпрацюють з Гомельською городською громадською організацією «Дитячий діабет». Подробиці зустрічі у нашому наступному сюжеті. Зал обласного палаца творчості дітей і молоді цілком заповнена. У ліку головних глядачів – діти, які хворіють на цукровий діабет. Від гостей з Італії вони отримали сродки самоконтролю – прилади, які так важливі для людей з цим захворюванням. У рамках реалізації проєкту «Валерія» подарунки привезли представники Італійської асоціації громадської допомоги міста Емполі. Проєкту в цьому році виповнюється 11 років. У 2005 році 11 наших дітей знаходилися на оздоровленні в Італії. І серед них була маленька девочка Валерия Лыкова, Житковичский район, многодетная семья. Старшая дочь болела тоже диабетом. И желание помочь этой маленькой девочке и послужила акция, которая на сегодняшний день стала такой масштабной. У 2005 году в рамках реализации этого проекта допомогу отримали только 11 детей. У этом году уже 200. До речи, город Эмполи находится у самом центре Италии, и амаль полова его жихаров прямая удел у этом проекте. Подякой за подтримку для замежных гостей стал святочный концерт, подрихтованный юными гомельчанами. Сегодня для меня и для моей ассоциации очень важный день. Мы занимаемся этой работой на протяжении многих лет. Она чрезвычайно важна как для этих детей, так и для нас. И, возможно, для нас еще больше, потому что мы можем таким образом сделать доброе дело. Ганна Ковальова, Ольга Коновалова, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».